Чи не щодня обстрілюються, тепер ще й залишила людей без централізованого водопостачання. Через підрив Каховської ГЕС водосховище втратило вже понад 72% об'єму води. Це сильно вдарило одразу по двох районах області – Нікопольському і Криворізькому. В районі Нікополя вода відійшла настільки, що неможливо визначити її рівень. Вчора надвечір він становив 9 метрів 10 сантиметрів. На Нікопольщині без централізованого водопостачання зараз 5 медзакладів, де на стаціонарі понад 100 недужих. Є запас технічної води, але попри це частину пацієнтів переправляють до Дніпра та Павлограда. У сусідів в Криворізькому районі ситуація з водою трохи легша, кажуть в ОВА. Запасів для централізованого водопостачання лікарень вистачить щонайменше на місяць. Нині на постраждалі території привозять питну та технічну воду і збільшують кількість пунктів видачі. У Криворізькому районі воду подають за графіком. До Нікопольщини вже доставили понад 10 цистерн з водою, по 70 тонн кожна. Задіяли 18 пожежних машин та десь півсотні водовізів. Частину з них безкоштовно надали аграрії. В районі організовано 53 пункти видачі води. Бутильовану воду для мешканців передають бізнес та наші міжнародні партнери. Аби лікарні обох районів мали технічну воду, плануємо буріння свердловин. Вже проведений аналіз ґрунтів. Розширення мереж свердловин займається в цілому по районах. Проводимо до ладу існуючі. Спільно з громадами опрацьовуємо ймовірність розміщення на територіях механічних колонок. Визначили 60 локацій. Вони у Покровській громаді, Нікопольського району, а також в Глоєвацькій та Апостолівській громадах Криворіжжя.